Коли потрібно знайти якусь вулицю чи будинок, ти просто прокладаєш маршрут на своєму смартфоні. І тут потрібна тригонометрія, без якої не було б систем глобального позиціювання – GPS. Як це працює? GPS-приймач на смартфоні чи іншому пристрої отримує сигнали від супутників із орбіти Землі. За допомогою тригонометричних розрахунків аналізує різні параметри – віддаленість від супутників, швидкість передавання сигналу тощо. І на основі цих даних визначає твої координати. А шлях до цих напрочуд точних розрахунків починається зі співвідношень у прямокутному трикутнику, які ми розглядаємо в наших відео. В інших наших відео ми вже розглядали такі основні співвідношення між сторонами та кутами прямокутного трикутника. Сьогодні нам знадобиться прямокутний трикутник, наприклад, АЦБ, та такі формули для знаходження синуса, косинуса і тангенса для кута А. І за мить ми з'ясуємо, як за допомогою цих формул знаходити невідомі сторони прямокутного трикутника. Починаймо. Маємо прямокутний трикутник АЦБ. Катет CB дорівнює 16 см, а тангенс кута B – 3/4. Знайди довжину катета АЦ. Розгляньмо розв'язок. Тангенс кута B – це відношення протилежного катета АЦ до прилеглого катета CB. Звідси виражаємо катет АЦ. Для цього спершу під тангенсом кута B записуємо в знаменнику одиницю. Далі застосовуємо основну властивість пропорції. Маємо АЦ дорівнює CB помножити на тангенс кута B. Замість катета CB і тангенса кута B підставляємо їхні числові значення. Виходить, АЦ дорівнює 16 помножити на 3/4, що буде 12 см. Як ти вже знаєш, протилежний катет кута А прямокутного трикутника дорівнює добутку прилеглого катета на тангенс кута А. А щоб знайти прилеглий катет кута А, потрібно протилежний катет поділити на тангенс кута А. Під час розв'язування задач можеш користуватися такою таблицею з формулами або виводити формули самостійно, як ми це щойно зробили. А тепер знайди X лише за наведеними на малюнку даними. Розгляньмо малюнок. Що нам відомо? Сторона з довжиною х сантиметрів лежить навпроти кута 90 градусів, тож вона є гіпотенузою. Маємо також кут 30 градусів і прилеглий до нього катет, чия довжина становить 4 корені із 3 сантиметрів. Оскільки відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус кута 30 градусів, можемо виразити х. Для цього спершу під косинусом 30 градусів записуємо в знаменнику одиницю. А далі знову застосовуємо основну властивість пропорції. Отримали х 4 корені із 3 поділити на косинус 30 градусів. А ця формула дає змогу знайти гіпотенузу прямокутного трикутника за заданим прилеглим катетом і гострим кутом. Скористаємося таблицею значень тригонометричних функцій деяких кутів. Замість косинуса 30 градусів підставляємо його значення – корінь із 3 поділити на 2. Виходить такий триповерховий дріб. Його потрібно перезаписати у вигляді звичайного ділення дробів. Для цього
Чотири корені із трьох подаємо як дріб з одиницею в знаменнику. І маємо відповідь 8 сантиметрів. А щоб знайти прилеглий катет гострого кута прямокутного трикутника, достатньо помножити гіпотенузу на косинус цього ж кута. І на сам кінець така задача. Розглянь прямокутний трикутник АЦБ. Його кут С має 90 градусів, а кут Б – 60 градусів. Довжина висоти CD становить 10 коренів із 3 сантиметрів. Знайди гіпотенузу АБ. Розгляньмо трикутник BDC. Кут D в ньому прямий – 90 градусів. Синус кута B, тобто синус 60 градусів, дорівнює відношенню протилежного катета CD до гіпотенузи BC. Звідси виражаємо гіпотенузу BC, що дорівнює CD поділити на синус 60 градусів. А щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, достатньо протилежний катет поділити на синус гострого кута. Тепер замість CD та синуса 60 градусів підставляємо їхні числові значення і виконуємо обчислення. Маємо BC 20 см. Повернімося до трикутника ACB. За косинусом кута B, тобто косинусом 60 градусів, можна знайти гіпотенузу AB. Зупини відео і заверш завдання самостійно. Нумо звірятися. АБ дорівнює БЦ поділити на косинус кута 60 градусів, тобто 20 поділити на косинус кута 60 градусів. Знаходимо косинус 60 градусів у таблиці значень тригонометричних функцій деяких кутів. Це буде 1/2. Ділимо 20 на 1/2 і маємо відповідь 40 сантиметрів. Запам'ятай! За основними співвідношеннями між сторонами та кутами прямокутного трикутника можна знаходити невідомі сторони прямокутного трикутника. Під час розв'язування задач користуйся такою таблицею значень тригонометричних функцій деяких кутів. У школі ти вивчаєш тільки основи тригонометрії. Але хто зна, цілком можливо, що одного дня ти будеш виконувати надважливі розрахунки просто космічних масштабів. Підписуйся на наш канал і рухайся в майбутнє разом із нами.